Добрий вечір усім прихильникам нашої програми. Сьогодні у форматі «Без цензури» ми говоримо про чарівне перетворення у чесну поліцію. Гість студії – радник голови Національної поліції України, тимчасовий виконувач обов'язка начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Магомол. Мої вітання. Добрий вечір глядачам, добрий вечір ведучим. Ваших запитань ми чекаємо за номером телефону 404008. Олександре Миколаєвичу, чи відбудеться отаке, на вашу думку, раптове перетворення, якого всі так очікують? Міліції в поліцію і в гарну, справедливу, чудову. Чесно, справедливу. Таку, воно яку ми відбудеться, мрієм. Але, напевне, не так раптово, як ми хотіли, як очікують люди, як очікує населення, як очікують громадяни України, але воно вже відбувається. І ми бачимо нову патрульну поліцію на вулицях, ми бачимо тих поліцейських старих, які хочуть працювати, які хочуть чесно працювати. Є, повірте, більшість таких поліцейських, і, напевне, після переходу з міліції в поліцію багато хто не хотів працювати, звільнилося. І всі ми очікуємо гарного, позитивного результату. В будь-якому разі, я цього хочу і знаю, що ви хочете, і наші мешканці нашого міста, і також нашої області цього також хочуть. І ну як ви думаєте, від чого чи від кого, можливо, залежить оцей процес трансформації? Ну, в першу чергу від самих поліцейських, зрозуміло, в іншу також дуже важливо допомога наших людей, нашого населення, відношення до поліції, відношення до тих законів, до тих правил, яких ми також хочемо, щоб люди дотримувалися. Починаючи навіть з правил дорожнього руху, з тих пішоходів, які сьогодні, от тільки що я йшов і знов зауваження робив, каже, люди, не йдіть на червоне світло, 51 гривню штрафу. Посміхнулися, каже, більше не буде. Кажу, бо другий раз запишемо на камеру і будете знову ж платити. Поки що робимо попередження. Відкритість роботи поліції, комунікація з населенням, комунікація з засобами масової інформації – це все дасть результат. Ми, я надіюся, відновимо роботу і громадської ради, але, повірте, люди, які приходять на прийом, яким розказуєш про те, як працює поліція, як ми проводимо розслідування, ця відкритість, вона дасть свій результат, я думаю, і довіра населення значно збільшиться. Перші результати, вже такі паростки результатів, як ви думаєте, коли будуть? Коли будете пожинати вже плоди? Ми пожинаємо плоди кожен день. На жаль, є і негативні плоди, але більшість позитивних. Нас по Україні, зараз ми на третьому місці по розкриттю злочинів. Повірте, це об'єктивні цифри, це не надуті цифри, тому що повна реєстрація зараз йде вже на протязі півтора року. Позиція однозначна – мінімізувати укриття злочинів, реєстрація всіх повідомлень. Зараз нам про це допомагає поліція патрульна, вони виїжджають на місце події. І результати розслідувань – кожен день десятки людей притягуються до кримінальної відповідальності, або за тілесні ушкодження, за крадіжки. І це люди, які винні в цих злочинах. А це результат поліції, тобто безпека наших людей за рахунок того, що ми покараємо винних людей. Наскільки ви відчуваєте, що полегшилась ваша робота от у зв'язку з створенням поліції патрульної? Ну, однозначно. По-перше, велика кількість людей задіялась головного управління Національної поліції при виїздах на місце події, при охороні громадського порядку. На жаль, досить погано вже працювала в кінці Державтоінспекція, тому що зрозуміло, що вона була ліквідована, люди були деморалізовані. І зараз патрульна поліція, яка реагує на всі виклики, а їх достатньо в кількості особового складу, це 17 нарядів, ще плюс 4, які їздять, контролюють і допомагають цим 17 нарядам. Вони виїжджають на всі події, реагують на порушення правил дорожнього руху, і це допомога досить серйозна. Ми свої сили і засоби, інші перекинули на боротьбу з кримінальною злочинністю, на профілактику кримінальної злочинності, профілактику злочинів і інших правопорушень. Ми з вами розмову продовжимо після того, як переглянемо сюжет про початок роботи патрульної поліції у Тернополі. Патрульні поліцейські невдовзі візьмуться за пішоходів-порушників. Про це заявив начальник управління патрульної поліції Тернополя Володимир Струк. Він каже, що сьогодні одна з болючих тем обласного центру – це порушники-водії. Зараз інспектори, згідно нашого чинного законодавства, можуть виписувати штрафи тільки водіям транспортних засобів. Якщо автомобіль припаркований, немає водія транспортного засобу, не можуть
виписувати адмінматеріали на дану людину. Але якщо транспортний засіб сильно перешкоджає руху, його буде евакуйовано на арешт-майданчик за сильне перешкоджання руху. Розуміння і поваги очікують патрульні поліцейські від мешканців Тернополя. Вони кажуть, що багато людей мріють про зміни, а самі в цей час мінятися не бажають. Та нерідко своїми вчинками провокують людей у формі на порушення закону. Ми дуже задоволені, у нас хороший особовий склад, гарно підготовлені, всі молодці, гарно працюють. Ми з колективом, з хлопцями всі на рівні, відчуваємо підтримку чоловічого колективу. В принципі, все добре. Всіляко допомагати поліцейським пообіцяв голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Він заявив, що на найближчій сесії обласної ради вони переглянуть зміни до бюджету. В них, каже очільник краю, передбачають кошти для модернізації і осучаснення правоохоронної системи області. Сподівається посадовець і на таку ж підтримку зі сторони міськради. За 10 днів патрульні поліцейські склали 575 адмінматеріалів. Порушники правил дорожнього руху сплатили до державної казни уже 170 тисяч гривень. Тернопіль та наближені до нього містечка патрулює 17 екіпажів. З 7 груп швидкого реагування залишилося лише 3. 40-40-08, саме за цим номером телефону ми чекаємо, шановні тернополяни, дзвінків від вас із запитаннями. Олександр Богомол, сьогодні гість нашої студії. Ми наживо спілкуємося про перетворення у чесну поліцію. Телефонуйте нам. Олександр Миколаєвичу, от перетворення поліції – це питання часу чи питання честі, от особисто для вас? Ну, напевно, це два цих поняття повинні бути поєднані. Зрозуміло, що людина, яка працює на державній роботі, вона виконує якісь функції, і треба відповідати за цю роботу. Тобто кожен працівник поліції зобов'язаний діяти по закону, буде діяти проти закону, буде відповідати. Зрозуміло, можливо, не всі факти важко виявити незаконних дій поліції, але на це зараз є різні види контролю. В першу чергу людський, і люди, які будуть ображені, вони мають право і можливість зараз оскаржувати дії поліції. Зрозуміло, що час для цього необхідно, тому що всім все життя ми вчимося. І, повірте, навіть я своїм досвідом 22 роки, я кожен день піднімаю якісь документи, вивчаю нормативну базу, десь підчитую щось нове для себе, вивчаю. Наші люди їздять на заняття, їздять на лекції, вчаться, і нові поліцейські також зобов'язані, мусять вчитися, тому що того часу, що вони готувалися, для всього недостатньо, для всієї діяльності, яку вони охоплюють. Як реагують от старі кадри? Старі кадри міліції, вже такі, які пройшли отаку згартування 90-ми. Так, ну так, пройшли тяжкі часи, 90-ті, 2000-ні нелегкі були, скажімо так, і по матеріальному забезпеченню, і по забезпеченню технічному, і по криміналітету, який в 90-ті працював. Позитивно приймають в нас всі люди. Фактично зараз автономно працює патрульна поліція. Ті групи швидкого реагування, слідчо-оперативні групи, які виїжджають на повідомлення, де працює патрульна поліція, мають свої функції. Трошки зараз функції пересікаються. Але залучають часто і вашу допомогу безпосередньо. Обов'язково, тому що слідчі підрозділи, підрозділи оперативні, вони в підпорядкуванні ГУМП. І при виїзді на місце події, коли поліцейський, патрульний поліцейський бачить, що це не обмежується подія адміністративною відповідальністю, обов'язково запрошує. Якщо патруль тоді вже так, поліції. Викликають групу швидкого реагування, слідчо-оперативну групу, яка працює на місці. У випадку вчинення тяжких злочинів, таких злочинів, які потребують швидкого реагування, швидкої реакції зі сторони Головного управління Національної поліції, ми, коли маємо таку інформацію, ми без запрошень патрульної поліції направляємо свої групи, свої сили, засоби для того, щоб десь спрацювати швидко. Тому що якщо угон вчинений, зрозуміло, незаконне заволодіння транспортним засобом, треба за хвилини перекрити район, а тут очікувати нема чого. І працюємо всі разом в спільній дислокації. Тобто патрульна поліція підпорядковується зараз Києву, але вони є в нас в загальній дислокації по охороні громадського порядку і по реагуванню на вчинення злочинів. Тобто ви з ними товаришуєте? Ми, на рівних співпрацюєте? От які стосунки між вами зараз? Проводили ми спільні наради, спільні інструктажі зараз проводяться. Кол-центр той, що приймає всі повідомлення про правопорушення, він знаходиться в головному управлінні.
це працюють, скажімо так, як ви казали, старі кадри, тобто це люди, які раніше вже мали досвід. Вони інформацію від людей забивають в лінію, скажімо, 102. Ця лінія 102 працює спільно з системою цунамі, і вже система цунамі керує патрульними поліцейськими, цими нарядами, які виїжджають на місце події. Що таке цунамі, розкажіть? Це спеціальна система керування нарядами. За рахунок цієї системи пришвидшено передачу інформації, комунікацію між лінією 102, кол-центром нашим, і патрульними поліцейськими. Є декілька операторів, які приймають інформацію, які швидко, за секунди її набивають в цю систему, і патрульному поліцейському на планшет викидають інформацію, куди він має їхати, на яке правопорушення реагувати. Це проводиться до хвилини часу. Патрульний працює далі. У випадку складної ситуації оператор системи повідомляє чергового ГУМП, чергового міського відділу. Додаються додаткові сили для того, щоб реагувати на подію. Що має робити, от, скажімо, тернополянин, який чи став свідком випадковим, тобто його дії? Його дії якось змінилися? Чи так само телефонувати 102 і все? Чи є якісь додаткові номери? Як сьогодні можна викликати патрульну поліцію? Ну, лінія 102 – це основний засіб комунікації між заявником і поліцією. Це спільний телефонний номер для вас і для патрульної поліції? Так, так, для всіх. Значить, є думки зараз по державі створити спільну 911, та ніби під 112, можливо, буде такий номер, який буде охоплювати і інші служби, такі як МНС, поліцію. Але поки що існує лінія 102. У нас після модернізації є 5 ліній, які працюють паралельно. Тобто шоста людина може зараз не дозвонитися, так швидко не дозвонитися. Але ми хочемо зараз зробити таку додаткову систему, коли людині буде повідомлятися, якщо шоста людина буде дзвонити, про те, що через там 5 хвилин, 5 секунд чи 10 секунд звільниться оператор, який зможе прийняти заяву. Але за тих 2 тижні, поки модернізована система працює, шостої людини було 2-3 випадки, так що дзвонили. Хоча збільшено повідомлень після патрульної поліції, заходу патрульної поліції, десь відсотків на 40 повідомлень збільшено. Люди довіряють. З чим телефонують? Люди довіряють. Люди бачать реакцію, бачать результати, люди дзвонять, повідомляють про порушення правил дорожнього руху найбільше. Про стоянки автомобілів в невідведених місцях. Невідведених місцях, порушення, інші порушення правил дорожнього руху. Бачать, що є результат, і люди дзвонять і довіряють. Наскільки от міська і обласна влада сьогодні готова вам сприяти, допомагати, повернута обличчям до вас? У нас співпраця з обласною радою, з обласною адміністрацією вже налагоджена. Тобто в минулому році було виділено 700 тисяч на модернізацію охорони громадського порядку під програму. Ми започаткували, потратили 400 тисяч на досить потужний сервер для облаштування відеоспостереження свого. Ми підключили вже велику кількість камер по районах, по місту. Окрім того, міська влада надає нам доступ до свого серверу, який має близько 300 камер, які ми використовуємо при розкритті злочинів. До речі, в минулому році, позаминулому році було навіть декілька вбивств розкрито за рахунок, за допомогою цієї системи відеоспостереження, як ми називаємо «безпечне місто». Ми за це дякуємо і обласній адміністрації, і обласній раді. Міська влада також розробила проект допомоги місцевій поліції в охороні громадського порядку. Ви знаєте, були нами започатковували патрулі, вони в минулому році були. В цьому році ми відновимо, тільки буде більш-менш нормальна погода, щоб люди там не мерзли. Відновлено міський відділ. Після ночі гніву він був в такому стані. Напевно, всі бачили, що наполовину згорному. Тобто люди мають зараз можливість працювати, мають можливість боротися з злочинністю. І надіюся, що ми сьогодні обговорили, до речі, з патрульною поліцією якраз у взаємодію з міською владою, з обласною адміністрацією, з обласною радою. І думаю, що також їм вони допоможуть. Хоча всі умови для того, щоб патрульна поліція є. Є зброя, є спецзасоби, є машини, є пальне, є заробітна плата, є нормальна база, яка залишилася після Державтоінспекції. Всі умови для праці там є. Сьогодні ми ходили, якраз губернатор робив таку ревізію, чи добре людям там працювати, чи ні.
Це що стосується обласного центру. А яка ситуація сьогодні от в області, в районних центрах? Ну, не так радужно, як в обласному центрі, тому що у нас набагато краща ситуація, але ще рік назад ми побачили проблематику про реагування поліції на повідомлення віддалених в населених пунктах. Зрозуміло, що до населеного пункту, такого як селище, село, де 30-40 кілометрів, ми не можемо там тримати поліцейського, який там буде постійно перебувати, тим більше, якщо події там стаються, то може бути там одна чи дві події на місяць. Але після перегляду загальної концепції реформування, після перерозподілу сили засобів по направленнях, нами було прийнято рішення, до речі, воно таке піонерське, чи передовий досвід такий ми проваджуємо, про відкриття поліцейських станцій. Провівши аналіз, ми побачили, що в таких невеликих містечках, як Хоростів, Копищенці, Дедеркали, Вишневець, Скалат, поліції немає, і важко туди поліції добиратися, і якщо вона є, то вона є не постійно. Ми прийняли рішення звернутися до обласної адміністрації, і до обласної ради, вони підтримали наше рішення через фонд регіонального розвитку. Зараз проводимо фінансування, досить незначне фінансування, через селищні ради і облаштування цих поліцейських станцій. До речі, для того, щоб відкрити Вишневці поліцейську станцію, відновити там, було приміщення старе, було потрачено 10 тисяч гривень на оновлення цього приміщення. Ми надали свій автомобіль, своїх поліцейських, зброю, спецзасобами, і зараз ця поліцейська станція вже запрацювала. Друга запрацювала в Золотому потоці, там трошки більше було потрачено коштів, але підключилися деякі спонсори на місцях, і ці поліцейські станції, вони будуть перебувати на балансі селищних рад, тобто ніхто їх з собою не забере, вони будуть працювати на селищні, на громади наші. Ми плануємо ще відкрити 17 поліцейських станцій таких, і я думаю, і воно дасть свої кошти. Результат. Погоджено з місцевими органами місцевого самоврядування, що вони допоможуть. Ми надамо те, що ми зможемо надати за власні кошти, і досить за мінімальні кошти ті поліцейські станції запрацюють. Чи буде патрульна поліція, власне, працювати у районних центрах? Поки що ні. Це будуть працювати групи швидкого реагування. Поки що, але знову ж таки, вони будуть працювати по системі патрульної поліції. Тобто вони будуть мати планшети, підключені до системи Цунамі. Буде швидка передача інформації, будуть працювати в режимі чергування, тобто в таких невеличких містечках будуть поліція постійна. Наскільки сьогодні поліція забезпечена автотранспортом, забезпечена там уніформою, ну ви вже сказали, там плюс-мінус за технічне оснащення? Ну, нова патрульна поліція забезпечена повністю. На жаль, не можу сказати про тих, що ще не пройшли атестацію, тому що за останні півтора року ми отримали форму лише камуфляжну для тих людей, які їдуть на схід, які брали участь в антитерористичній операції. Зрозуміло, що важка ситуація в державі з забезпеченням, але, повірте, бензин ніхто зараз не купляє, ні в кого не просить. Тобто, та необхідна кількість, наприклад, паливно-мастильних матеріалів, яка необхідна для роботи ГУНП і всіх районів, у нас є. Автомобільний транспорт є, зрозуміло, що не в такій кількості, якій би хотілося, тому що це автомобілі в основному старого взірця. Тобто нових марок таких нових поки що немає. І не в найближчому майбутньому планується. Не буде. Я після того, як запущена була патрульна поліція, спілкувався з керівництвом держави, обіцяли про те, що замість тих Пріусів, які пішли на патрульну поліцію, у нас будуть надані додаткові Дастери, як Рено, які набагато ефективніші, ніж Пріуси. Тому що Пріус – це машина для міста, а для населеного пункту з поганою дорогою треба зовсім іншу машину. Але поки справляємося тим, що маємо. Раз. Ну і тоді вже фактично про самі зміни, які будуть. Розпочинається буквально за місяць переатестація для майбутніх полісменів. Чому, власне, вона буде полягати? І наступне запитання – якою ви бачите цю поліцію? Ну, в першу чергу атестація проходить декілька етапів. Це перше – це тестування. Проходять поліцейські тестування, там є різні види тестів. Я відразу уточнюю, які поліцейські? Поліцейські ті, що працювали в міліції, які перейшли в національну поліцію. Не нові. Нові поліцейські, вони вже за рахунок тестування, за рахунок вони вже прийняті на постійну роботу.
Тобто всі колишні співробітники, так, колишньої міліції. Міліції. На жаль, реформи мають свої недоліки, і за останні півтора року у нас прийняття на роботу було дуже мінімальне. Тобто ми людей практично не брали, брали тільки вільнонайманих працівників, атестованих працівників не було. А, до речі, скільки написали у кадрі от, рапорт на звільнення за оцих півроку? Які не сподівалися вже на зміну? При переході з міліції в поліцію було звільнено близько 350 чоловік, і за останній період також близько 100-150 чоловік. Тобто загалом біля 600 це чоловік в області? Було. В області, так, так. Це за власним бажанням люди пішли? Люди звільнялися буквально 50, майже 50 чоловік, яким ми не запропонували посади в Національній поліції. Тобто це були люди, які не працювали або мали, на них був якийсь компрометуючий матеріал про те, що не варто таких людей брати в поліцію. Це була невелика кількість, а в основному всі перейшли, велика кількість звільнилася за власним бажанням. В основному ті люди, які мали невелику вислугу. Ви задоволені зараз як керівник тим складом, з яким ви йдете в нові вже в зміни в реформу поліції? Ні. Тобто ви відчуваєте за собою такий потужний потенціал професійний? На жаль, нема професійних людей. Нема повного комплекту таких спеціалістів, які я хотів би бачити. Є люди, які працюють. Я буквально за останні 3 дні заслухав всі служби, які працюють в головному управлінні Національної поліції. Пороздавав трошки стягнення, тому що є люди, які опустили руки, є люди, які не готові до змін, які десь чогось бояться, які не хочуть працювати. Повідомлено кожного працівника про те, що атестаційний лист, якщо я його буду підписувати, то я буду підписувати тільки об'єктивний атестаційний лист. Тобто всі показники людини будуть однозначно висвітлені в атестаційному листі. Слідчий повинен розслідувати справи, оперативник повинен розкривати злочини, працівник превентивної діяльності повинен проводити профілактику, розглядати адміністративні протоколи, робити превентивні заходи для того, щоб попередити злочини. І кожна людина, яка буде йти на атестацію, вона буде відповідати за себе, а я буду відповідати за те, що я підпишу в атестаційному листі. Тобто це має бути прозоро? Однозначно. Однозначно. І я вже спілкувався із тими громадськими активістами, які зараз бажають бути в атестаційних комісіях, представниками МВС, представниками поліції. Моє основне завдання – досягнути об'єктивності під час атестації. Щоб не було таке, як по інших областях, по слухах про те, що того, кого мали би вигнати, взяли, а того, кого хто би працював і міг чесно працювати, не взяли. Були, на жаль, такі випадки. Я багатьох знаю людей, які не взяли, не пройшли атестацію, які могли би досить багато користі принести державі. А можете прокоментувати тоді той випадок? Він стосується, правда, патрульної поліції, так? От відносно, не пам'ятаю прізвище, нагадайте мені. Не називайте. Добре, не називаємо прізвище, який, так. Причетний який до ДТП, причетний напевно, до ДТП. Ви маєте на увазі. Було звернення підписано з бараськими депутатами, так, і вже дійшло до вас справа, і як вона далі рухається? На моє ім'я поступило звернення і депутата обласної ради, і звернення сесії, вірніше, районної ради з Бараської, про те, що в патрульну поліцію попала людина і працює, яка не мала би туди попасти, яка дискредитувала себе при роботі в міліції. Цей працівник працював з 2007 по 2012 рік в міліції. У 2010 році він був свідком і учасником дорожньо-транспортної пригоди в якості свідка. Тобто він не перебував за кермом, коли сталося ДТП і загинула дівчинка при перекиданні автомобіля, вона опинилася під автомобілем і, на жаль, загинула. Значить, той чоловік, який сидів за кермом, був в нетверезому стані. По обвинувальному висновку, він не був тоді працівником міліції, те, що був за кермом. Водій не був водій працівником не був. Міліції, він засуджений, наскільки мені відомо, на 7 років позбавлення волі. Відбуває зараз покарання, а цей поліцейський, будучи міліціонером, знаходився також в автомобілі. Це по результатах тої інформації, яку я маю. Як міліціонер,
якщо це так було, він мав би не дати можливості людині, яка перебуває в алкогольному сп'янінні, сісти за кермо і керувати автомобілем. Зараз проводиться службове розслідування, якщо ці дані будуть підтверджені. А цей поліцейський, що був свідком, він не був в стані алкогольного сп'яніння? По тій інформації, що я бачив в обвинувальному висновку, що він також перебував в стані алкогольного сп'яніння. Ця інформація не є кінцевою. Проводиться зараз службове розслідування, тобто воно дасть якісь результати. Результати будуть направлені обов'язково в департамент патрульної поліції, їм приймати рішення, тому що він безпосередньо підлеглий їм. Тоді чому так сталося? Що така людина от не зовсім таким світлим минулим, так? У своїй роботі потрапила уже в лави, коли був настільки ретельний відбір у нову патрульну поліцію? Скажімо так, я не можу оцінювати керівників в 2010 році, тому що не закінчено службове розслідування, але він не був притягнутий до дисциплінарної відповідальності за свій поступок, якщо це був поступок справді такий, як я розказую. Був він звільнений за власним бажанням в 2012 році. Людина не є винною в ДТП, тому що інша людина була свідок, за кермом. Так. Він був свідком. Відповідно, при перевірці його на судимість не було не було підтверджено те, що він є засуджений. Як відбувався відбір і його перевірка, я не можу зараз оцінювати, тому що я цього не проводив. Нами буде надана інформація в департамент, вони вже будуть тоді коментувати це. Враховуючи цей випадок, наскільки ви будете ретельно підходити до своїх кадрів? При прийомі в міліцію, а тепер вже в поліцію, обов'язково проводилися спецперевірки. Перевірки на судимість, на притягнення до адміністративної відповідальності, проводились перевірки по місцю проживання кандидата, обов'язково спілкувалися з сусідами, з родичами, як людина поводиться. Проводилась перевірка щодо психічного стану людини, наркотичної залежності, алкогольної залежності. Психологи також спілкувалися з людьми. І ці всі перевірки давали результат, те, що люди, які не могли користуватися, чи, скажімо так, носити зброю і не могли службу нести в міліції, тепер в поліції, вони не проходили на таку службу. І я думаю, що якщо буде такий процес, така перевірка проведена об'єктивно і повно, однозначно буде мінімізовано кількість таких людей, які попадають, які не то роблять, що мали би робити. Олександр Миколайович, вам на сьогодні потрібні кадри? Обов'язково. Нас тобто зараз є недобір зараз в поліції? Недобір. У нас є вакансій 7% приблизно. В основному це вакансії в слідстві, в оперативних службах, дільничих інспекторах. Інспекторах зараз по роботі з населенням. Є окремі територіальні підрозділи, де є більше 20% некомплекту, наприклад, в Підволочиську, який є кущовим підрозділом, де є скала, досить складна зона. І ми відчуваємо недостачу цих людей, які мали би прийти. Я про це доповідав керівництву Національної поліції. І, наскільки мені відомо, з квітня місяця мали би запрацювати поліцейські комісії, які якраз будуть приймати нових поліцейських, які будуть проводити добір. Я надіюся, що і ті люди, які десь звільнилися, можливо, вернуться в поліцію для того, щоб допомогти, тому що криміногенна ситуація, не буду говорити, що катастрофічна, але досить складна. Багато в нас зараз крадіжок, нерозкритих, і є інші злочини, над якими треба працювати, але розумієте, що над ними повинні працювати професіонали. Звісно. Чим сьогодні є чи буде приваблива професія нового полісмена? Про фантастичну зарплату я не скажу, про фантастичну, але якщо я вже приклад цей приводив. Така як патрульних поліцейських буде? Я приводив приклад той, що зараз от по районах Тернопільської області, наприклад, коли людина мала десь 2,5-3 тисячі заробітної плати, вона має зараз їх 5-5,5. Тобто вже є поліпшення? Є, покращення є. Наприклад, якщо керівник тут обласного управління мав 8 тисяч зарплати, в нього така лишилася зарплата. А в тих людей, які мали досить маленьку зарплату, вона піднялася. Це в невеликих районах, в нашій сільськогосподарській області, це досить суттєво. І це важливо, тому що є деякі сім'ї, які 6 тисяч зарплату збирають дохід докупи всіх членів сім'ї.
Матеріальне забезпечення, я думаю, що буде покращено. Воно зараз є десь на такому достатньому рівні для того, щоб йти в поліцію. Обіцяє керівництво держави про те, що після атестації буде ще більша зарплата. Вона повинна бути для того, щоб мінімізувати ризики хабарництва, корупційні прояви, тому що слідчий, який має 3000 заробітної плати, і коли йому приходять, починають махати перед ними тисячами доларів, розумієте, не кожен витримає там спокусу, і люди ведуться, і в нас, ви чули, є випадки, коли такі випадки стаються. До речі, от буквально за місяць, так, це вже четвертий хабарник затриманий. Правильні у мене дані чи ні? Значить, за місяць, півтора місяця часу, десь приблизно за півтора місяця часу по області. Але це серед області, правоохоронних органів? Я буду говорити про поліцію. Тобто по поліції Тернопільської області є чотири факти неправомірної вигоди. Один факт – це був патрульний поліцейський, бувший працівник ДАІ. 1000 гривень взяв хабаря на вулиці, на дорозі, задокументовано. Знаєте, що НАБУ в нас працювало, було притягнуто до відповідальності. Зараз оголошено підозру двом поліцейським, одному прокурорському працівнику, одному адвокату. Тобто там ще розслідування проводиться. Після того, буквально через день, напевне, хлопці подумали собі, розслабились, що НАБУ ще не поїхало, і двоє, дурнями, значить, вимагали в людини, знову ж таки, гроші, двоє попались, один слідчий, один оперативник. Я, в принципі, з всіма правоохоронними органами, структурами області спілкуюся, кажу, хлопці, нема ніяких перешкод, хто лізе, куди не треба, будь ласка, документуйте, я тільки поможу. Ми в минулому році, до речі, самі задокументували декілька фактів, також хабарництво в наших рядах. Було два працівника, оперативника по боротьбі з торгівлею людьми, був один начальник МРЕО Підгаєцький, також це ми самі задокументували. Були інші факти інших працівників. Це нормальний процес відбору, нормальний процес життєвий, тобто люди, одні звільняються самі, одних звільняють за негативом, і я думаю, що це нічого в цьому поганого нема. Це буде хороша наука іншим працівникам, щоб які би повинні оцінити і розуміти ризики, куди лізти і що робити. От як ви думаєте, якою повинна бути заробітна плата працівника правоохоронної служби, аби він не мав спокуси десь взяти участь в якихось корупційних схемах? Важко сказати. Я порівнюю, напевно, заробітну плату. Якщо порівняти заробітну плату десь в Європейському Союзі, де зарплата в поліцейського в Німеччині – це 1,5-2 тисячі євро і гарний соціальний пакет, і там, повірте, ніхто, напевно, не поведеться. Зрозуміло, що в нашій державі при пенсіях, коли моя мама получає пенсію 1300 гривень, дати поліцейському зараз 30 тисяч заробітної плати, це, напевно, буде соціальна несправедливість. Суми я не буду вам називати. Це кожна людина, напевно, десь має свої міри, свої... Але якщо б зараз поліцейському підтягнути хоча б зарплату десь до 8-9 тисяч гривень, я думаю, що він не поведеться ні на які гроші чужі, і інші, для того, щоб він міг хоча б забезпечити свою сім'ю десь якимось харчуванням, якісь пару гривень відложити. Можливо, якийсь тоді збільшити соціальний пакет? Якісь є взагалі пільги зараз передбачені? Зрозумієте, що пільги практично всі за рахунок останніх реформацій в державі, практично всі пільги знищені, які були раніше в міліції, в поліції. Коли я прийшов в 94-му році в міліцію, був такий серйозний пакет, що було і харчування, і пайки були, і відпочинок, і лікування, і курорти. Квартири вже не давали. До речі, в минулому році ми за рахунок одного проєкту дали 26 квартир нашим працівникам, ті, які вже 25 років стояли на черзі. Від першого номера і до 26-го. Правда, ми трошки поділили, щоб по-чесному, тому що багато пенсіонерів було, було зібрання трудового колективу, ми вирішили половину квартир віддати пенсіонерам, половину діючим працівникам. Навіть та прибиральниця, яка от працює у нас на третьому, четвертому поверхах, яка пані Тамара прийшла, плакала сльозами, каже, я не думала, що я дочекаюся вже. Вона вже на пенсії, років, лише прибирає, і отримала квартиру, одну кімнату. Якщо буде можливість зараз співпрацювати далі з міською владою, співпрацювати з обласною адміністрацією, я думаю, що
такі зацікавленості поліцейських дадуть можливість тому поліцейському бути на роботі і переживати, що він получить квартиру, він получить службове житло, він повинен допрацювати якийсь період часу, значить, чесно, для того, щоб то житло в нього залишилося. Це досить серйозні стимули, я вам скажу. Ми з вами так почали про переатестацію і так відірвалися трішки вже від запитання. Отже, переатестація, яка буде відбуватися 27 квітня, так? Починається. 27 квітня по графіку. Схема, тому, що... як вона, власне, буде відбуватися? Ми вже сказали, що це будуть задіяні усі, крім патрульної поліції. Працівники будуть здавати тести. По результатах тестів, якщо працівник набирає тести мінімально... Тести на місцях чи тести десь централізовано? На місцях. Ми організовуємо зал, комп'ютерний зал, десь на 50 комп'ютерів, для того, щоб працівники могли прибути. Система буде виведена тільки на рекрутинговий центр в Києві, тобто для того, щоб там хтось комусь підказав, буде дуже важко, будуть представники МВС, Національної поліції, які будуть контролювати цей процес тестування. Людина, якщо здає тести, вона тоді проходить другий етап на атестацію. Є атестація, кажуть, очна, заочна, тобто деяких працівників знають, що не кличуть навіть на атестації, тобто перевіряють по базах внутрішньої безпеки, по інформації громадськості, де, можливо, десь той недобросовісний працівник, а тобто на інших. Очну атестацію вже тих, в кому сумніваються? Де варто перевірити порядність і професійність працівника, то будуть йти на очну атестацію. Наскільки важке буде тестування от порівняно з патрульною поліцією? Схожі тести чи ні? Я думаю, що так. Я цього не знаю. Я не цікавився цим питанням, але ми цікавилися взагалі видами тестів. У нас була програма, скажімо так, посібник для тестування, ми взяли грузинський. Він був в вільному доступі для того, щоб зрозуміти, що це взагалі за тестування. Там є тести на логіку, на вербальні тести, на знання законодавства, там є різні тести. Ви в тому числі теж будете перетестовуватися? Я буду, але я буду перетестовуватися в центральній атестаційній комісії. Всі заступники, всі працівники на місці, а всі керівники ГУМП будуть перетестовуватися і здавати це тести в Києві. Хто буде в складі атестаційної комісії в нас тут в області? Два представника громадськості, три. Три представника громадськості, три новий поліцейський, представник місцевої поліції і представник МВС. Журналісти будуть в складі? Якщо попадуть серед представників громадськості, то можуть бути. А як можна зареєструватися? Скажімо, я хочу бути у складі атестаційної комісії. Візьмете мене чи ні? Я буду підписувати наказ про створення атестаційної комісії, але ці люди, кандидати, які будуть заходити в цю комісію, вони будуть рекомендуватися рекрутинговим центром. Тобто в нас на сайті МВС, якщо зайти на сайт Національної поліції в Тернопільській області, є інформація про атестування. Зайти на цю інформацію, вона є серед списку новин, першою стоїть з 15 лютого. Заходите на цю інформацію, там є ссылка, на яку треба зайти і заповнити анкету. І ця анкета вже буде в базі даних. А хто обирає? З-поміж тих всіх анкет і... Рекрутинговий центр. Єдине, що коли ними будуть набрані, обрані кандидати, вони будуть направлені мені, я передивлюся на цих кандидатів, подивлюся, якщо там будуть люди раніше судимі, а будуть явно зацікавлені для того, щоб десь не просувати своїх, так? Ну, можливо, так, або не об'єктивно атестувати людей, я буду апелювати для того, щоб цих людей замінити. Це мають бути жителі нашого краю чи не обов'язково? Ну, я думаю, що не обов'язково. Наскільки я знаю, що в атестаційні комісії входили і представники інших територій. Ну, так як давав інтерв'ю Ігор Васильєв про те, що він був в атестаційній комісії Хмельницьку, де там ще... У Вінниці десь, так? Ну, в Волині і в Херсоні, здається, так. Тобто, напевно, це можуть бути люди із інших територій. Починається 27 квітня, а коли вже будуть перші результати? Тобто, коли вже буде створена Національна поліція? Національна поліція створена 7 листопада 2015 року. Добре, коли розпочне року. Тобто, процес атестування, діяльність ми здійснюємо постійно. Всі служби працюють постійно, але, скажімо так, кінцевий процес очищення буде
на протязі десь 2 тижнів. До 10 днів будуть тестувати людей, тому що велика кількість людей працює зараз на сьогоднішній день біля 2300 чоловік по області. Зрозуміло, що це процес не 10-15 хвилин відбувається. А після того буде діяльність атестаційних комісій, а є ще апеляційна комісія, яка має право і зобов'язана переглянути апеляції тих людей, які будуть незадоволені рішеннями атестаційних комісій. По тих практиці таких областей, як Тернопільська, це відбувається до 2 тижнів, максимум десь до 20 днів. Мета переатестації – це очищення усіх структур. Усіх підрозділів. Як ви думаєте, це буде на 1/3, на 1/2 частини? По практиці це близько 15%. Відсіюється. В одних областях трошки менше, в одних трошки більше. І паралельно вже буде оголошено конкурс на заміщення тих чи інших обов'язково, посад. Обов'язково, тому що вигнати легше, а повірте, набрати людей і людей, які розбираються і розуміють, що вони мають робити, це дуже проблематично. Щоб виховати, скажімо так, чи викликати спеціаліста, смію розуміти, в будь-якій галузі, не тільки в поліції, на це йдуть роки. Зрозуміло, що спеціаліста, який може розбиратися в тому, чи порушено правила дорожнього руху чи ні, це можна викликати за місяці, але такого, який мав би розбиратися в кримінально-процесуальному законодавстві, оперативній роботі, мати свої позиції в оперативній роботі – це роки. Я надіюсь про те, що ця атестація, вона допоможе поліції, а не знищить поліцію. Тому що є шанс подивитися на людей, оцінити, що ці поліцейські роблять доброго для людей, для держави, їхню діяльність. Побачити їх професійний рівень і тоді зробити, прийняти рішення, чи така людина може працювати, чи не може. Отже, яким ви бачите, от особисто ви бачите майбутнього полісмена? Ну, які в нього повинні бути якості? Якості, це, так. В будь-якому разі це повинен бути законник. Він повинен бути адекватний, він повинен бути психічно врівноважений, фізично розвинутий. І він повинен бути спеціалістом. Ну, чесним. Якщо він законник, то він буде і чесним. Я в понятті законника вклав, напевне, і всі чесність, і порядність, і так далі. Пане Олександре, які от на сьогодні вже є зміни, окрім патрульної поліції? Ви бачите якісь зміни? Тобто створення Національної поліції вже було в листопаді, так? Щось змінилося, окрім того, що ви просто працюєте в режимі очікування переатестації? Ні. В нас є деякі працівники, які працюють в режимі очікування переатестації. А я кожен ранок, коли в 8:30 починаю селектор, коли в мене збираються всі керівники служб, і в мене чують всі райони, і ми обсуждаємо оперативну обстановку, де яка сталася, ми тільки працюємо над тим, аби максимально розкрити злочинів, аби максимально забезпечити безпеку людей, або відрегулювати той дорожній рух і десь створити умови для людей, щоб вони спокійно ходили вечором по вулиці. Процеси реформування, вони, повірте, постійні. Тобто їх нема такого часу, щоб ми от успокоїлися і сказали, все в нас добре, і нам більше робити нічого не треба. Життя сюрпризи підкидає. Звісно, ми бачимо проблеми, де тонко там починаємо латати, де взагалі немає десь участі поліції, починаємо десь залучати ту поліцію для того, щоб вона там була на місці. Ще в минулому році нами було модернізовано кол-центр, лінія 102, тобто ми максимально працювали для того, щоб не дзвонила людина в поліцію, каже, та чого ти сюди дзвониш? Іди звідси. Колись такі були факти, розумієте, собі дозволяли міліціонери таке робити. Зараз будь-який дзвінок, він фіксується на сервер, тобто людина, якщо поскаржиться, якщо його поліцейський десь не прийняв або відфутболив, це легко перевірити, цьому поліцейському подякувати за роботу і сказати, щоб він собі шукав роботу в іншому місці. Це основа спілкування, основа повної реєстрації, тому що було багато випадків колись укриття злочинів. Ще в минулому році, на початку, перші місяці, коли я прийшов на посаду керівника, їх було десятки.
Мені дуже важко було перестроїти людей про те, що злочин не можна укривати. Так, ми маємо через це ріст злочинності, ми маємо, але ця злочинність була, вона просто була укрита. Але за рахунок цієї повної реєстрації ми бачимо системи, ми бачимо серійних злочинців, ми можемо вичислити того злодія, який працює постійно, карманника чи серійного злодія, чи квартирника. Олександр Миколайович, тут надійшла така інформація, що нова патрульна поліція стикнулася з саботажем і повним небажанням, це я цитую сьогодні, прочитала, небажанням співпраці з працівниками старої корумпованої системи МВС. А саме, уникають своїх обов'язків, саботують накази голови Національної поліції, тобто ваші, так? Відказуються оформляти протоколи затримання та правопорушень. І так далі. Ну, як ця інформація появилася на Фейсбуці буквально, напевне, вчора чи позавчора. Я зразу ж написав свій коментар про те, що якщо такі випадки є, я повинен про них знати. Тому що сказати про те, що десь хтось когось саботує, це добре. Це для суспільства зразу ж кинути негатив. Але ми кожен день в комунікації з новою патрульною поліцією. Кожен день. Сьогодні буквально на цю публікацію мною було проведено робочу зустріч з руком Володимиром Богдановичем. Перше питання було, які питання, проблеми по комунікації, по реагуванню зі сторони діючої патрульної поліції Національного головного управління. Каже, проблем нема. Тобто, скарг офіційних не надходило. Не надходило. Домовленість є така. Є непорозуміння, воно повинно бути письмово виложено в рапорті. На моє ім'я рапорт направлений, я провожу службове розслідування. Якщо така виникає ситуація, ми зразу ж караємо. Для того, щоб налагодити роботу, нами з перші дні було проведено спільні інструктажі, тобто наші поліцейські йшли в патрульну поліцію, розказували, що, як робити. Позитив розказували, не негатив. Тобто є, звісно, зрозуміло, що корумповані елементи є, і ми їх не позбулися всіх тими чотирма випадками, що за останній місяць там похлопали цих поліцейських. Вони є приховані, вони є не тільки в поліції, вони є в інших структурах, вони є в освіті, вони є в медицині, вони є в державній владі, вони є в органах місцевого самоврядування. Тобто це... Довгий процес очищення не тільки поліції, а цілком суспільства. Він постійний, тому що люди десь на щось ведуться, переступають закон і порушують закон. Один поліцейський шляхом тим, що підробив якийсь підпис, другий тим, що взяв якісь гроші, третій тим, що кришував і змовчав, якогось так? злочинця. Так. Вибачте, в нас такі були випадки, коли, на жаль, нам буквально пару місяців назад я вичислив поліцейського, який помагав злочинцю. Я не зміг доказати цього, але за рахунок того, що цей факт був підтверджений, я все-таки з тим поліцейським попрощався. І є факти, є ці. Комунікація на сьогоднішній день між патрульною поліцією і головним управлінням налагоджена достатньо нормально. Тобто, якщо є якісь факти, телефонувати на 102, або особисто до вас звертатися, але Конечно. Має бути письмова форма. Ну, може бути і усна на лінію 102, повідомити конкретний факт. Наше, до речі, антикорупційне законодавство передбачає навіть анонімне звернення на сьогоднішній день, але це звернення повинно бути висловлено про деталі, про фактаж. І воно розглядається. Ви знаєте, що анонімні, наприклад, інші звернення не розглядаються. Вони беруться до відома, а от те про випадки корупції, про випадки десь якоїсь непорядності серед поліцейських, вони будуть розглядатися. Але це повинен бути конкретний факт. В такому-то місці тоді-то сталася така-то подія, і ми обов'язково його перевіримо. Якщо це підтвердиться, ми поліцейського накажемо або виженемо, або притягнемо до відповідальності. Тож, а наскільки ефективно і швидко реагує патрульна поліція, ми зараз переглянемо відеоматеріалі. Заприпарковане авто у недозволеному місці під знаком тернополянин має заплатити штраф у розмірі 510 гривень. І не тільки своє авто йому доведеться забирати із арешт-майданчика. До нас поступив дзвінок від мешканців зі скаргою. Власника даного транспортного засобу на місці події не було. Оскільки його не було, було прийнято рішення про евакуацію. Патрульні поліцейські склали протокол, коли завантажили авто на евакуатор, повернувся і його власник. На жодні вмовляння спростити процедуру патрульні не піддалися. Кажуть, в
законі це не передбачено. На вас складається постанова згідно статті 122 частини 3, тобто те, що ви неправильно припаркували, чим унеможливили виїзд двор. Виноситься вам постанова, ви з постановою цією їдете на штрафплощадку, яка знаходиться на Зворазькому КП, тобто фактично адреса села Байківці, Зворазьке КП, і отримуєте свій транспортний засіб. Давайте я зараз цей процедура така, щоб ви прийміть. Тут нічого такого я не кажу, то за мене повноваження спросили по закону. Будівельники ж патрульним вдячні. Такі порушники не раз заважали проїзду вантажівок з піском та цеглою. От зі стойки виїжджаємо. Пишають на повороті стояти. Завжди, скільки пам'ятаю, за 7-й рік навчання. Тобто ніколи проїзду нормального не було, то завжди стояли по дороги машини. Тернополяни кажуть, за час роботи патрульних поліцейських в місті водії намагаються менше порушувати правила дорожнього руху. Також зменшилася кількість заторів та неправильно припаркованих автівок. Нагадую тим, хто до нас щойно приєднався, що ви дивитесь наживо програму «Без цензури». Наш гість Олександр Богомол. Ми говоримо про перетворення поліції. Пане Олександре, от, власне, яка буде структура національної поліції, можете сказати? Які будуть підрозділи, хто, яка ієрархія, хто кому буде підзвітний, підконтрольний, чи буде існувати усі незалежно? Ну, центральний офіс, центральний апарат національної поліції, він напряму підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, голова підпорядковується міністру внутрішніх справ. Є окремі підрозділи, які будуть підпорядковуватися і вже підпорядковуються на центральному офісу національної поліції, це управління захисту економіки. Є такий експеримент, що вони зараз працюють автономно по області, хоча слідчі підрозділи, які працюють по їхніх матеріалах, вони якраз розслідують місцеві слідчі підрозділи. Але добре це буде чи погано, не знаю, побачимо. Поки що, так сказати, скажімо так, трошки кульгає цей процес, тому що ну, кожні нові реформації, вони десь потребують взагалі відшліфування. На жаль, поки що вивели на окреме пряме підпорядкування управління по боротьбі з наркотиками. Можливо, воно добре для того, щоб десь почистити ці ряди, ці підрозділи, але трошки погано, тому що ми всі розуміємо, що особи наркотично залежні – це особи в основному якраз схильні до крадіжок, до вчинення грабежів, розбійних нападів. Тобто люди не мають за що вживати наркотики, вони йдуть на інші правопорушення. А ця комунікація досить потрібна для того, щоб пресікати такі злочини. Крім того, зараз напряму підпорядковано Державна служба охорони. Ну, вона так і була, в принципі, на Київ. Вони займаються суто, надають послуги сервісні по охороні, досить професійні послуги, на мою думку. Кіберзлочини зараз також напряму підпорядковуються. Вніше не кіберзлочини, підрозділи, які борються з кіберзлочинністю. Називається буде кіберполіція чи як? Кіберполіція, так. Вони також набирають зараз професіоналів, хакерів, які якраз будуть боротися з тими злочинами, пов'язаними з інтернетом, з соцмережами і так далі, тому подібне. Інші всі підрозділи, вони будуть підпорядкування Головного управління Національної поліції, це превентивна діяльність, це карний розшук, це слідство, підрозділи, які борються з злочинністю серед неповнолітніх. Так, в принципі, зміна структури вже вся відбулася за цей період часу. Єдине, що зараз ця структура буде трошки міняти свій функціонал, тобто, які функції будуть на одних, других підрозділах, трошки будуть мінятися. Якраз потребує також реформування нашої сільської міліції, поліції. То, що ми говорили про поліцейські станції, це ще якраз попереду. Ми запропонували зараз своєму керівництву цю формулу, яку ми зараз тут започатковуємо. В будь-якому разі, я думаю, що вона в нас залишиться. Перейме держава вся цю формулу, то будемо бачити. До речі, наскільки мені відомо, голова поліції Хатія Деканаїдзе розповідала про цю ідею віце-прем'єр Зубко. Він буде в нас післязавтра. Я буду також розповідати про цей проект, про можливість застосування якраз, вірніше, використання цих можливостей в цих об'єднаних громадах. Як гадаєте, чому в зв'язку з реформуванням можна буде от в найближчому майбутньому повернути престижність професії?
що поліцейським, полісменом працювати буде престижно, за пристойну зарплату, відповідно, що це буде добросовісні люди. Я думаю, що так, але бачите, якщо обернути голову в історію, каже, і міліцію всі десь трохи боялись, трохи поважали, трохи не поважали, тому що різні були структури. З іншої сторони, і поліція, яка була при тих царській Росії, і була десь на території, коли ми були при Польщі, також мала свої плюси і недоліки. Якщо структура буде працювати з людьми, буде працювати відкрито, і ці всі розслідування, ці всі проблемні питання ми будемо вирішувати і показувати результати відкрито, я думаю, буде і довіра населення, і престижність цієї роботи. Тому що в будь-якому разі стається нещастя, стається біда, людина звертається в поліцію, очікує допомоги від поліції. Багато випадків, коли ми допомагаємо, коли рятуємо і життя, і рятуємо здоров'я, і багато випадків, коли ми пересікаємо і тяжкі злочини, і люди дякують. У мене багато людей звертається і дякують за роботу. Є такі, що не задоволені нашою роботою, але в більшості це люди, які мають конфлікт, тому що до поліції приходять дві сторони. Дві сторони між собою конфліктують. Якщо ми приймаємо законне рішення і стаємо на сторону однієї сторони і кажемо, що це сторона права, зрозуміло, що інша не завжди задоволена. А ті, які не хочуть розуміти результати цієї роботи, кажуть, що ви от там неправильно поступили і так далі. Подібне. Але якщо показати результати відкрито, то я думаю, що і друга сторона зрозуміє. Мене цікавить питання долі працівників от колишнього ДАІ. ДАІ вони теж підлягають переатестації. Обов'язково. ДАІ ліквідовано 7 листопада як підрозділ. Функції підрозділу ДАІ зараз розмежовані. Сервісні центри, які бувші МРЕО, зараз мають більше повноважень. Деякі функції ДАІ вони до себе взяли. Функції ДАІ по місту виконують патрульна поліція, а інші функції передані в управління превенції, де займаються регулюванням дорожнього руху. У нас є телефонний дзвінок, даруйте, я вас переб'ю. Кажемо, добрий вечір, хто до нас додзвонився? Добрий вечір. Ваше запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ми хотіли знати, як йде розслідування угонів автомобілів за 2015 рік. Чи проводиться якась оперативне розслідування, тому що ми, у нас уникали автомобіль і практично ми нічого не знаємо на протязі, будемо казати, року. Чи займаються ваші, злочинами минулих років? Дякую за запитання. Злочини минулих років, тобто ті злочини, які були вчинені раніше, не обов'язково розслідуються. Ми збираємо інформацію. Я би попросив від слухача чи глядача, який звернувся, написати до мене звернення для того, щоб я міг підняти конкретно ваш випадок, де було угнано автомобіль. Є проблематика. У нас на сьогоднішній день, до речі, за цей рік 17 угонів. Є з цих 17 ми 13 розкрили, і 4 ще автомобіля не це знайдені. Це за 15-й рік? За 16-й. Це за 16-й, 17 угонів. В 15-му році їх було набагато більше, якщо я не помиляюсь, десь близько 75-ти. У нас розкриття, десь 2/3 ми знайшли, автомобілі знайшли, злочинців знайшли. 1/3, на жаль, залишилася не розкрита. Не всі злочини можливо розкрити, але якщо десь порівняно з іншими регіонами по Україні, це досить непогано. Зрозуміло. Отже, ми з вами зупинилися на ситуації з колишніми даївцями. Значить, на сьогоднішній день регулювання дорожнього руху і проблематика, яка є на дорозі, ті працівники, які працювали в ДАІ, вони займаються по районах. По Тернополю патрульна поліція цією проблематикою займається, в районних центрах це займаються бувші працівники ДАІ. Їх залишилося десь 1/3 з тих працівників, які були, більшість з них звільнилися, деякі перейшли в інші служби, але ця робота не зупинилася, тобто вона потрібна і нею займається. У нас є 3 стаціонарних пости по Тернополю.
Тернопільської області, які постійно працюють, де ці працівники працюють. І, на жаль, ліс дорожньо-транспортних пригод поки що є. І ці працівники якраз допомагають фіксувати і розкривати ці, документувати ці злочини. Пане Олександре, мені підказують, що в нас залишається обмаль часу, кілька хвилин буквально до завершення. Серед пріоритетних завдань для вас особисто от на сьогодні, що можете сказати? Якщо брати загалом, моє основне завдання, я відчуваю, що це основне завдання, цей процес реформування, щоб пройшов якомога безболісніше, як і для людей нашого населення, так і для працівників. Тому що кожна реформа має свої недоліки. Десь випадають якісь функції, випадають якісь напрямки діяльності. Тобто під час реформи головне, щоб втримати оперативну обстановку, мінімізувати чи зменшити кількість кримінальних правопорушень, максимально їх розкрити і тих злочинців, які вчинити, притягнути до відповідальності. Повернути довіру населення – це дуже важливо. І заставити, це правильно я слово скажу, людей бути законопослушними. Тому що якщо ми хочемо, щоб поліція була законопослушна, була чесна, грамотна і справедлива, повинні люди бути такими ж самими. І я думаю, що тоді все вийде у нас разом. Я щиро бажаю, щоб те, що ви озвучили, справді здійснилося. Аби закону дотримувались і люди, і закону дотримувались працівники поліції. Дякую вам за відверту і щиру розмову. Дякую усім, хто долучився до перегляду «Без цензури». Уже наступної середи знову продовжить свою роботу. Дякую, що довіряєте нашому каналові. До зустрічі. Бережіть себе.